Уявіть територію розміром як місто Київ, тільки у 5 разів більше. Приблизно стільки займають землі Національної академії аграрних наук. Це дослідно-наукова бюджетна установа. Відповідно, землі, якими вона розпоряджається, державні. Але у власність керівників цієї академії та членів їхніх родин. Під час підготовки. Анатолій Заришняк – віце-президент та головний вчений секретар Академії аграрних наук. У нього та його дружини, судді апеляційного суду Києва, є ділянки в Гатному та Чебанах під Києвом, на колишній землі підпорядкованих академії установ, а ще два недобудованих будинки на Київщині. В одному із них, схоже, і мешкає Анатолій Заришняк. Адже, як помітили схеми, саме сюди вченого секретаря аграрної академії привозить службовий автомобіль. Із вікна будинку Анатолія Заришняка можна дивитись на яблуні дослідного господарства Академії наук. Ця земля поки не розпайована, але будівництво підступає все ближче до дослідних садів. Земельними ділянками не обділені й інші родичі Заришняка. Ось ділянка його доньки Олени Ліпухіної. За одним парканом із будинком Заришняка. Крім того, ми виявили, що земельні ділянки під Києвом на місці колишніх дослідних господарств отримали також зять Заришняка, а також сват цього академіка. Я з лікарем, пан погано себе почуваю. У вас, от у ваших родичів, у доньки ваші, у зятя, у сватів, тобто батьків чоловіка вашої доньки, є ділянки на розпайованих територіях, які належали раніше до Академії наук. От, і, зокрема, на території Гатного. Це були землі, які добичити не можна. Ви можете відповісти на питання? Нельзя, дівчинка. Кості державних земель, через що бюджет щорічно втрачає мільярди гривень. Одне з відомств, яке ставить під сумнів ефективність використання земель, що належать державі, це Національна академія аграрних наук. Аналіз схем виявив, що керівник отримує для себе або родичів державну землю, використовуючи своє службове становище. Залишаються питання і щодо ще одну резонансну справу щодо виведення з державної власності близько 100 гектарів землі на Київщині в НАБУ розслідують з 2017 року. Про неї ми згадували на початку сюжету. Йдеться про масиви землі біля Чабанів та Гатного, зокрема там, де отримали ділянки родичі керівництва академії. За даними НАБУ, по одному зі згаданих епізодів детективами підготовлено проекти повідомлення про підозру, які скеровані до спеціалізованої антикорупційної прокуратури для погодження. Академії аграрних наук вивчають як контролюючі органи, так і правоохоронці. Ми проаналізували дані ревізії та аудиту Державної аудиторської служби і Рахункової палати. І схоже на те, що керівництво втрати мільйонів гривень. Ось те, що помітили аудитори під час проведення ревізії 2016. Типу на товарно-матеріальних цінностей на суму майже 37 мільйонів гривень. Триває практика незаконного вилучення 5,5 тисяч гектарів. Науково-дослідне бюро, Нацполіції та Службі безпеки України.